Привіт всім! З вами Дмитро Кирічок та портал «Музикант Укр». Дмитро Кирічок. Досьє. Концертний звукорежисер от Вінта. Концертний звукорежисер Тартак, Гайдамаки, Ролікс, Фіолет. Постійна співпраця з зірками українського шоу-бізнесу. Басист гуртів Гайдамаки, Фіолет. Басист Віктора Павліка. Композитор, саунд-продюсер. Власник студії Кейрек. Експерт, музикант Укр. Сьогодні в нас в гостях Корній Демидюк, і ми з ним поспілкуємось про укулеле. Корній Демидюк – режисер, актор, диктор. Стаж гри на укулеле – 4 роки. Як лікарняний клоун використовує укулеле в якості музично-терапевтичного інструменту. Модель укулеле Корала UKS-30 бездоганно підійде для музикантів-початківців. Виготовлена з полікарбонату. Загальна довжина – 518 мм. Більш детально ознайомимось з нашим гостем. Привіт, Корній. Ласкаво просимо до нас на студію. Сьогодні у нас укулеле від порталу «Музикант Укр». Ну, нас сьогодні в студії втроє, тому що насправді укулеле – це ваш надійний, хороший друг. Якщо нас удвоє зібралося, це одне діло, але якщо ви хочете вашу компанію збільшити, просто берете в руки укулеле і можете собі поспівати, позабавлятися. Ось така прекрасна моделька. Корпус виконаний з пластику, але хорошого такого. Він резонує, він дуже гарний, і пластик дуже безпечний. Ті, хто ходять мандрувати, особливо ті, хто ходять в водні походи, я думаю, що оцінять цю штуку. Тут можна навіть наливати воду, дуже спокійно наливати, виливати, пустити за байдаркою, вона буде собі плести, потім ви достаєте, виливаєте воду і граєте. Можна використовувати як стіл. Знову ж таки, ні, не зовсім, тому що тут, бачите, тут дуже прекрасна така дека, вона трошки вигнута. Я б відмітив позитивний момент для тих, хто любить барвисте, велику кольорову гаму цих інструментів. Тут є і червона, і зелена, і жовта. Тобто все, що вам до вподоби, ви можете собі обрати. Тут прекрасна річ – це кілки. Вони надійно тримають стрій, дуже якісно виконано, як за свою ціну. От. Ну, крім того, це трошки більше укулеле, це концерто так зване. Якщо ви хочете більше звуку, щоб це було більше... Довше звучав звук, ви обираєте собі концерти. І таким чином збираєтесь вдвох-трьох, у вас завжди стає на одне одного більше, тому що у вас є прекрасний ваш друг чи подруга, кому як укулеле. А розкажіть, будь ласка, тут у нас підписники питають, чому струни не в тому порядку стоять. Як це, ну, чому вони не помиляються, чи це справді такі має бути розположені струни? Ну, я думаю, що конструктори заклали в укулелі велику можливість робити соло як на перших, так і на останніх струнах. Тому дві струни у нас, які посередині, вони товщі, так, а тонші йдуть якраз по краям. Зверху, знизу, кому як. Тобто це стандартний стрій? Це стандартний стрій. Насправді в укулелі є декілька строїв, але є класичний ЖЦ, є А. Дуже-дуже простенький, його можна настраювати там, за допомогою телефона, слухача, тюнера. Неважливо, не суть. Ви просто 4 струни, це не 6, не паче, не 12. Ви настроїли, граєте, навіть якщо воно трішечки фальшивить, нічого страшного. Ваші могутні, прекрасні, чисті голоси, вони зільються з звуком укулелі, і ви отримаєте величезне задоволення. От з таким інструментом. Це більше колір такий дівчачий, певно, так? Ні, чому? Ну, якщо вам захочеться, наприклад, щось таке іспанське, щось таке жгуче. Але якщо ви хочете своїй дівчині під колір автомобіля там, чи манікюру подарувати ось таку прекрасну укулеле, це, до речі, гарна така комерційна така ідея робити різні кольори, тому що можна кожного дня там укулеля неділька, наприклад. Так, у вас буде величезна кількість цих укулелі, кожного дня ви з новою виходите і можете хвалятися своїм друзям. Ось так. Дякую вам за рецензію. Welcome. Отже, тема сьогоднішньої нашої зустрічі була укулеле. Його можна придбати за посиланням в описі до цього відео. Ставимо лайк, робимо репост. До зустрічі!